Привіт, українець! Задайся собі питання, чи справді ти живеш вільно? Щоб відповісти на це питання, потрібно дуже багато філософських рефлексій. Перш за все, потрібно розуміти, що значить жити вільно, а вже далі розібратися з поняттям свободи. Раніше я також думав, що живу вільним життям. Проте насправді не усвідомлював, наскільки сильно обмежують мою свободу. Раніше я не розумів, наскільки сильно пов'язані між собою економічна та індивідуальна свобода. А коли приглянув останні дослідження стосовно цього питання, стало зрозумілим те, що Україна знаходиться на 156-му місці в рейтингу економічних свобод. По суті, ми знаходимося в економічному рабстві. Скажи, як часто ти задумався про те, наскільки сильно пов'язані економічні та індивідуальні свободи? Я впевнений, що не дуже часто. А знаєш чому? Тому що держава та правляча верхівка в принципі не зацікавлена в тому, аби ти знав і розбирався в цих поняттях. Знаєш, чому так відбувається? Тому що матеріально бідними та неосвіченими людьми дуже просто керувати та використовувати у власних інтересах. Проте я глибоко переконаний в тому, що якби я не знайшов своїх однодумців серед українських студентів за свободу, я би досі мав лише мінімальне уявлення про свободу та про те, як вона функціонує в суспільстві. Спільнота молодих та прогресивних студентів, для яких слово «свобода» – не просто слово, а справді морально-етичний та ціннісний орієнтир, на якому має будувати суспільство. Я дуже радий, що маю своїх однодумців з українських студентів за свободу, з якими я можу будувати свою омріяну вільну Україну. Якщо ти хочеш зрозуміти, що таке свобода, та зняти пути уявлень про те, чи вільно ти живеш в своїй країні, долучайся до українських студентів за свободу та починай жити вільно.